Нема. Все, нема. Жовті. Дуже трошки всередину. Сказати тоненько. Більше не дає. Роби самі. Ці дерева. Якщо її закинуть у приміщення, вони там спліснюють, бо вони сирі. Правильно. Діса? Тільки гарно для... Я не далеко. Дуже великий не буде. Дерева головне. Зима на нас.
Да, грубий принесе. Тяжкий, це треба було гірку закривати. Я знаю, що це таке сухое.
Що згонів? О, тепер мій живчик. Ой. Повільно було. Ще брензи, солоні, сводять гуслінки. Є гуслиночка до банки.
коло бабушки. Красові. Тиждень її шла самовіс.